Кожен шостий громадянин України щорічно стикається з проблемою несплати аліментів. Тож для більшості розлучених батьків сьогодні це питання номер один. Кожна дитина має право на належне утримання. І для розлучених батьків аліменти – один із способів забезпечення усім необхідним своїх чад. Ну а як же дитині? Вони... Дитині потрібно виховувати дитину, вчити дитину. Відповідно, потрібно кошти. Значить, батько, раз вони вирішили завести дитину, значить, повинен її виводити в люди. Повинен, вчасно, я так рахую. Я не маю дитину. Ну, якщо я би мав дитину, я би платив. Якщо він не сплачує аліменти, то, значить, такий батько, звичайно, має нести відповідальність. Я з таким случаєм сталкивалась в своїй житті, аліменти були сплачені вовремя, але... Якщо були якісь нюанси, то я обращалась в державну виконавчу службу. Понад 11 тисяч мукачівців перебувають на обліку у міському відділі державної виконавчої служби як платники аліментів. З них приблизно 45% ухиляються від сплати. Адміністративний кодекс передбачає за це відповідальність. Якщо боржника за рішенням суду є заборгованість по сплаті аліментів від терміном від 6 місяців, то за поданням державного виконавця суд може встановити йому такий новий вид адміністративного стягнення, як суспільно-корисні роботи, терміном від 120 до 240 годин. І в подальшому, якщо особа буде ухилятися від виконання цих суспільно-корисних робіт, вони можуть бути замінені адміністративним арештом терміном до 15 діб. Крім того, 7 грудня 2017 року Верховна Рада України у другому читанні прийняла закон про посилення відповідальності від ухилення сплати аліментів. Спрощення процедури обмеження таких осіб у праві виїзду за кордон. Зараз, згідно чинної редакції цього закону, сам державний виконавець своєю постановою встановлює тимчасове обмеження особі, яка має заборгованість по сплаті аліментів терміном від 6 і більше місяців. Він виносить постанову, яку скеровує для подальшого виконання до Держприкордонслужби. Тобто, якщо раніше виконавець готував подання і звертався до суду, який не завжди їх задовільняв, чим користувалися боржники і спокійно виїжджали за кордон. Зараз процедуру спростили. Виконавець виносить постанову, скеровує її до виконання у прикордонну службу і лише після погашення заборгованості зі сплати аліментів обтяження знімається. Відбулися й інші зміни у законодавстві щодо відповідальності за ухилення від сплати аліментів. Тимчасове обмеження боржників у праві користування транспортними засобами. Тобто, якщо ти маєш заборгованість по сплаті аліментів, тебе при зупинці транспортного засобу, це в подальшому зараз розробляється цей порядок, як буде діяти, будуть тимчасово обмежувати до виплати аліментних зобов'язань водійських прав. Якщо боржник не сплатив аліменти понад 3 місяці, на його майно, як рухоме, так і нерухоме, накладається арешт. І у випадку непогашення боргу статки реалізовуються на прилюдних торгах.